На Волинському та Поліському напрямках Збройні сили Республіки Білорусь посилено ведуть розвідку. Розгортаються додаткові підрозділи у прикордонних районах Гомельської області. Крім цього, залишилась і загроза ракетно-авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у оперативному зведенні станом на ранок 23 травня. Загалом ворог збільшив інтенсивність застосування авіації з метою знищення критичної інфраструктури населених пунктів у зоні ведення активних бойових дій.